Учениця місцевої школи Христина каже, що знає цю родину. Рідних у селі у них небагато. Тому вона прийшла на концерт та привела своїх друзів і близьких. Це дуже важливо, адже ця сім'я, ну, там майже всі хворі. І ці внески, які вони зараз гроші зберуться, це все для них. Ми передамо, і мені здається, що їм дуже приємно буде. Гідроенцефалія – це захворювання, що характеризується надлишком накопичення сереброспінальної рідини у шлунковій системі головного мозку. У Жені Гжебовській вже зараз потрібна допомога. У день концерту дівчинка була в лікарні разом із мамою. В селі з розумінням поставилася до проблем родини і принесли свої кошти на концерт. Ця проблема згуртувала людей навколо і всі, напевне, відкривають свої серця і йдуть на зустріч, і допомагають. І я думаю, що це є дуже важливим у наш час. Допоможемо разом – це неодноразова акція. Її започаткували на Косівщині, а потім доєдналися і коломийські артисти. Один із керівників туру каже, що їм вдалося допомогти багатьом хворим. Таких концертів було, я думаю, більше 30. І за минулий рік ми зібрали 80 з чимось тисяч. Цього року десь 20 тисяч. Скринька, яка стояла у залі при вході, з кожною хвилиною все більше наповнювалася. Люди несли свої пожертви для порятунку хворої дівчини. Загалом вдалося зібрати майже 18,5 тисяч гривень. Їх передадуть родині Бужени. Долучитися до порятунку Бужени можуть і всі охочі, переказавши кошти на картку Приватбанку 51 68 74 26 05 27 36 59 на ім'я Жебовської ВІ. Із Підгайчиків Коломийського району Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».